Міський голова Черкас перепросив у президента України. Анатолій Бондаренко звернувся до Володимира Зеленського у своєму стрімі на Фейсбуці. Мер характеризував себе, цитую, гарячим, але щирим. Нагадаю, на своїй прес-конференції навесні президент України назвав міського голову Черкас бандитом і звинуватив його у некоректній поведінці. Глава держави дорікав Анатолію Бондаренко, що той від початку карантину не забезпечив міській лікарні та аптеки найнеобхіднішим. А мерові дії щодо послаблення карантину в Черкасах назвав популізмом. Опісля Анатолій Бондаренко пішов до суду по захист честі та репутації. Однак програв пане президенте, я хотів би вибачитися офіційно. Хотів сказати, що наше завдання спільно працювати на Україну, і так як в виконавчому комітеті ми повинні відстоювати в першу чергу інтереси нашої країни.